Програму 11-го туру української футбольної прем'єр-ліги закривав матч в Одесі, де Чорноморець приймав рівненський Верес. Ще минулого сезону обидві команди грали в першій лізі і обмінялися перемогами. У понеділок же підопічні Юрія Мороза мали всі підстави одержати свою другу вікторію в сезоні і покинути зону вильоту. Але вже за традицією, зігравши в не найгірший футбол, створивши чимало моментів, моряки не зуміли досягти результату. Для господарів усе почалося з пропущеного м'яча. У Вереса пройшла комбінація за участю братів. Геннадій Пасіч прострілив з лівого флангу, а Євген Пасіч випередив захисників одеської команди. 1-0 на користь гостей вже на 17-й хвилині. Але вже через 3 хвилини одесити залишилися в більшості. За грубий фол проти Кадірі червону картку отримав захисник рівнян Кучеров. Граючи в більшості, моряки регулярно створювали моменти біля воріт голкіпера Богдана Когута, але пробити його ніяк не вдавалося. Найбільш реальний шанс відігратися Чорноморець втратив у середині другого тайму. Артур Авагімян заробив пенальті, але удар Іллі Путрі Когут взяв намертво. У господарів були ще моменти, щоб зрівняти рахунок, але уникнути поразки так і не вдалося. 0-1 – одеський клуб із 6 очками, як і раніше, передостанній. В Одесі команда в сезоні 21-22 поки що не вигравала.